Такий вигляд нині має Нова Січ, що в Юнаківській громаді. Село прикордонне, до Росії тут трохи більше 15 кілометрів. Місцевий мешканець Валерій Голуб веде до власної зруйнованої оселі. Обстріл, розповідає, стався вночі 26 лютого. Хто каже, 4 було прильоти, ну тут ми бачимо 3. Один тут зразу в них у погреб у сусідів, другий вон де напроти дороги, третій там між, от, де стовп новий поставили. Російські боєприпаси влучили по будинках мирних мешканців. 5 осель зруйновані вщент. Ще у декількох пошкоджені вікна, розповідає Валерій. В момент удару всередині перебували він з дружиною та батьком. Ми родилися всі, кажуть, як в сорочці. І ще одне, що, слава Богу, що ще нічого не горіло. Чудово, треба кудись тікати. Тікати, а куди тікати? Напроти зруйнованої оселі родини Голуб ще одна. Саме там жило подружжя пенсіонерів, що загинуло через російський удар. На залишках будівлі – холодильник, а на гілках дерева – шмат зірваного вибухом залізного покриття. Це все, що лишилося від помешкання. Валерій пригадує нещодавню розмову із нині покійним сусідом. Я це говорю, сказав слідуючий ми. Я йому як поніс трьохетажні, чотирьохетажні, кажу, як ворона каркається. Так оце таке воно й було. Він на чи на карка, чи чорті, що їх зразу це тут вони жалі їхати. Колись повністю облаштований будинок, говорить Валерій, ремонту не підлягає. Раніше, згадує, тут часто гостювали невістки із онуками. Пройшли, от ми краску купили, компресор купили, тут все, все є. Зараз може все, генератор це хтось де купили ми. Щоб свіжеш, хоч би хоч якось. Усе тут куплене. Напроти оселі Валерія – вирва. Яма глибока, її заповнило водою, додає місцевий мешканець Віктор. Чоловік мешкає у Новій Січі майже все життя. Нині ж, каже, доведеться шукати нове місце, щоб жити. Діана Крахматова, Олег Вороненко. Суспільне новини. Сумщина.